Моторошні костюми, яскравий грим та гарбузи-світильники. У Хмельницькому готуються до святкування Хеловіну. Це свято ще називають «Вечір усіх святих». Воно є досить популярним серед дітей та молоді. Тематики Хеловіну дотримуються під час організації вечірок, використовують у фільмах та, відповідно, прикрашають власні домівки або різні заклади. Саме колектив нашого закладу робить це вперше, адже заклад перевідкривався, можна сказати, декілька місяців або до півроку тому, якщо бути точнішим. Тому, відповідно, для нас це було в новинку. Але людям, як зазвичай, це дуже кльово заходить, можна так сказати, в кавичках, адже це щось нестандартне. Цьогоріч у цьому закладі на свято запрошують лише відьом, вампірів або ж привидів, а пригощатимуть пуншем та тематичними цукерками. Адже Хеловін славиться випрошуванням смаколиків зі словами «солодощі» або «смерть». До речі, окрім закладів харчування, також хеловінською тематикою оздобили і магазини, торгівельні центри та навіть салони краси. Хмельничани ж ставляться до цього свята по-різному. Так позитивно, знаєте, ставлюся. Ну, вже приєднуюсь, як от внуки вже святкують. З дитиною можу посвяткувати. А вам взагалі подобається це свято? Ну, не можу дати чітку відповіді. Раніше святкувала, завжди святкувала. Стала старше, то перестала. Раніше і костюми були, і макіяж, все. Ні, ми не святкуємо Хеловін. А можливо, діти, знайомі? Ні. Подобається. А чому? Просто гарне свято осіннє. Хоча це запозичене свято досить активно популяризується у нашій країні, священники здебільшого виступають проти, адже йдеться про нечисті сили. Не є його прихильниками і фахівці, адже певні, у нас є власні цікаві аналоги. Що стосується традиційної української культури, то безумовно, молодіжні розваги, коли сміхом проганяють зло, нечисть, це свято Андрія Первозваного або традиційне народне свято Калити. Що стосується культу пошанування предків, у нас також є декілька періодів у році, коли, згідно народних уявлень, Господь відпускає душі померлих людей на землю, і вони відвідують своїх родичів. Тому для своїх готують наїдки, а від чужих захищаються усіма можливими засобами. Це, скажімо, різдвяні свята, це, скажімо, великодні свята, це, скажімо, зелені свята. Якщо бажаєте перевтілитися у якийсь міфічний образ, приводом може стати свято Маланки, коли відбувається традиційне в Україні водіння кози. Тож популяризувати власні звичаї, дотримуватися тих, які поширені у всьому світі, або ж взагалі ігнорувати свята – вибір лише за вами.